стаціонарний ультразвуковий відлякувач собак і котів LS-937CD, призначений для захисту території, подвір'я, входів у приміщення від небажаних тварин. Площа дії залежить від слуху тварини і сягає 175 квадратних метрів або по відстані до 15 метрів. Відлякувач живиться від мережі 220 вольт через 9-вольтовий блок живлення, гніздо для підключення. Має в комплекті 6-метровий подовжувач, що дозволяє розміщувати відлякувач в місцях, де поблизу немає розетки. В комплект входить пластиковий кожух, який прикриває відлякувач від крапель дощу і вішається на стіну. При увімкненні у мережу відлякувач генерує ультразвук, який неприємно діє на слух тварин і змушує їх уходити.